ще одне невеличке не інтерв'ю, а розмову з досить відомою людиною в нашому місті. Будь ласка, підпишіться на канал, тому що наступні новини будуть цікаві, наступні кандидати будуть не менш цікаві, ніж цей. І коли ви пропустите цю новину, будете питати, що за людина, чому вона балотується, чому я нічого не знаю про цю людину і таке далі, і інше. І ще одне. Будь ласка, ставте лайк, це поширить наше відео і дасть змогу іншим подивитися на це відео. Тим, хто пам'ятає, що таке карточка Приватбанка, будь ласка, також подивіться, отут під відео є номер карточки Приватбанка. Банка, додавайте свої кошти, я буду дякувати обов'язково грошима. Стосовно нашого сьогоднішнього співрозмовника, це Сергій Володимирович Климченко, знайома людина. Сергій Володимирович, вітаю, дякую, що погодився відповісти на декілька питань. Ну, у нас як рубрика 10 питань кандидату. Я надіюся, що ми вліземо в 10. Можливо, у нас там буде 11. Ну, скажеш, коли зупиниться, ми зупинимося. Так, шановний, ну, давай, перш за все, дякую за каву. Це не підкуп виборця, до речі. Скажи, будь ласка, ну, коротко для людей. Хто ти? Що? Чого ти? Ну, давайте так. Чим займався ти останні 10 років і хто ти такий? От, скажи просто людям. Доброго дня. Спочатку хотів би привітати всіх свято Михайла. Ага, да-да, сьогодні, да. Я житель села Токарів. Останні десь 17-18 років. А так я все життя прожив в місті Чорнозаводському. Закінчив я Лофоцький механіко-технологічний технікум. Займаюся я пошуками бійців Великої Вітчизняної війни. Я являюсь керівником пошукової організації «Щит» Лофоцької районної молодіжно-пошукової організації «Щит». Це молодіжна організація, так? Так, це молодіжна організація, виховання молоді і... Основне направлення – пошуки полеглих бійців, ідентифікування. Благородна справа. Благородна, я так вважаю, благородна. Багато чую негативу, позитиву, нейтрала. Ну, це таке. Я за всю діяльність пошукової організації не отримав ні копійки підтримки. Це вона майже волонтерська, так? Вона волонтерська, так. Ми з хлопцями дякують, я дуже дякую хлопцям, які йдуть пліч-опліч зі мною, скидаємося грошима, їдемо на пошуки, піднімаємо бійців, перепаховуємо їх. Я ніякої, ну, яка тут може бути вигода? Да, ну а стосовно вигоди і волонтерства, от Сергій Володимирович, я от тут уже ж у нас Заводське таке велике село, там хтось де щось сказав, хтось де щось зробив, вже всі знають. От я трішки чув, що тут у нас ями оці, і це що це твоя робота. Це прав? Ні, я не за ями, за те, що там він ями копав, а за те, що він заділав ці ями. Це правда чи ні? Що власним коштом там оце поясни, де тут правда? Це робота моєї дружини. Дружина, я їй допомагав. Ну, да. Так. Зрозуміло. А якщо серйозно? Було таке діло. Було так, як просто вже надоїло кататися по цих ямах, відбивати колеса. Це вулиця бивша Леніна оця. Так. Ми купили півприцепа з дружиною, поїхали. Асфальту і трамбовками. Позакидали трамбовками, потрамбували. Ти допомагав комунальному підприємству і ПП «Океан». Так. І балотуєшся на посаду очільника Заводської ОТГ. Чого саме ти? Чого ти вирішив, що саме ти – та людина, яка необхідна Заводському? Вернусь до того, що я прожив в Заводському все своє життя. Тобто ти корінний житель? Ти корінний не приїжджий? Так, ні. Я тут народився і тут живу. І планую жити до кінця своїх днів, скільки мені відписано. Ну, пам'ятаючи своє дитинство, коли працювали ще заводи, маслозаводи, сакзаводи, спиртзаводи, да? Життя кипіла. Да. Люди не такі злі були друг на друга, да? Якось, ну, приємніша життя була. Ну, зараз я, на мою думку, влада замало робить для жителів, для розвитку жителів, не знаю. Я хотілося б, в принципі, спробувати поборотися з цим. Хорошо. Який у тебе досвід в таких структурах роботи? Працював я на багатьох роботах і з різними людьми, і з іностранцями працював. Приходилось мені працювати. Тобто досвід спілкування з людьми у таких структурах у тебе є, да? Знаєш, як це робити. А які задуми
задуми. Ставте от очільником заводської ТГ. Все, хочеш, ну, от, як я в попередньому відео кажу, заасфальтую басейн і хай діти танцюють там. Ну, жарти жартами, а врешті-решт задуми які. Задуми розвиток. Розвиток ОТГ. Тим більше, ну, заводське, у нас ОТГ. І тяжко буде, так як до нас приєднуються Піски, Будаква, а вони в гіршому стані, ніж заводське. Гіршому. Да, ми в ямі, а селам ще тяжче. Тим більше, пам'ятаю, що я навіть застав, коли ферми працювали і в Будакві. Да? От в даний момент я полюбляю їздити і дивитись на футбол, коли наші хлопці грають. Я люблю. Я волейбол граю, футбол, так. Да. Вболівальний футбол можу поіграти в любительський, так? А повболівати я люблю за своїх хлопців. І от неодноразово приходилось мені їздити і в Піски на футбольне поле, і в Будакву. Ну, в Будакві поле це жах. Страшне, так? Жах. Мені просто жалко хлопців. Чим плануєш підкупати виборців? Ну, я думаю, це питання навіть обговорювати не варто. Так як я підкупляти нікого не збираюсь, і навіть і в думках не було. Я вважаю, що людина повинна бути вибрана людьми, за яку людям буде не стидно балакати і в майбутньому, і прошу. Замінить на посаді очільника заводського Сидоренка на Климченка. Все буде краще. Чи ні? Кусай. Не знаю. Саме, знаєте, Михайлович, саме дужче боюся не оправдати довіру своїх виборців, які мені повірять. От коли з дружиною говорю, вона вона відговорює мене. Відговорює? І вона відговорює мене, каже, ти ну, вона понімаєш? Підтримує? Вона підтримує. Ага. Вона підтримує, ну, її слова каже, ти розумієш, що ти гарячий, ти згориш. Ти душою дуже сильно береш все до душі. Ну, вона права. Ну, нічого. А що ж? Дружина підтримує. Хто ще підтримує? Діти підтримують. Діти підтримують. Да. Так, стосовно підтримки, а тут цікаво. Від якої політичної сили? ОПЗЖ. Чого такий вибір? Ну, справа в тому, що була в мене розмова з людьми, які запропонували мені йти саме від їхньої партії. Ну, я скажу так, у нас зійшлись думки стосовно розвитку нашої ОТГ. От мені в даний момент подобається... Бачення напрямку? Бачення, так. Да, бачення, розвиток для людей, для заводського ОТГ. Зрозуміло. Вищу політику не лізем. Справа в тому, що я подивився на їхні роботи, що вони там робили. Ну, мене задовільня. А вже ж хочеться більшого. Ну, маємо хоча б що. Кого ти боїшся із своїх конкурентів? Ні, не фізично, бо там я понімаю. Я зрозумію ваше питання. Михайлович, в принципі, я не боюсь нікого, всі ми конкуренти, і кожен для кожного конкурент, да? Ну, всі, хто не балотувався, всі люди, які є, вони є гарними людьми і достойні вони поваги. Я не бачу смисла конкурувати чи з кимось і чимось. Кожного свій вибір. Я зрозумів. Тоді наступне питання, воно з попереднього випливає. Оставте головою ОТГ, стане певна кількість депутатів, які вже будуть від інших партій. Є такі, з якими ти можеш сказати чітко, що ось з цими людьми я буду співпрацювати? Ну, прізвище, наприклад. Ну, так от. Михайлович, співпрацювати я готовий з усіма. Так як своєї голови мало буде для розвитку, тим більше потрібно слухати саме перше – це житті. Що вони хочуть бачити, що вони хочуть. Те, що я думаю, те, що ви думаєте, хтось думає, да? Цього замало. Є набагато більші проблеми і глибші. От як кажуть, щоб перш ніж осудити людину або його критикувати чи що-небудь, ти побудь в його шкурі і прийми цю причину, може там зовсім не та причина. А співпрацювати не можна, а потрібно з усіма. Перше твоє рішення от, ну, в якості голови ОТГ?
Михайлович, ну, саме основне потрібно, от, як кажуть, як вчив мене мій батько, ніколи не обіцяй людям. Ти краще скажи, я постараюсь і зроби його. Вилізь із шкури і зроби. От обіцянками не хочу закидатися. Сидимо це зараз в такому прекрасному лісі. Ну, особисто я дуже люблю сосновий ліс, для мене це взагалі шикарна річ. По-перше, повітря, по-друге, екологія така. Я знаю, що ти вболівав за екологію, знаю за оцю річку, яку ти там от ходив особисто, от збирав там мусор, от це, ну, я трішки теж допомагав, того і знаю. Хто це, цей ліс виростив взагалі? О, це праця мого покійного батька. Це пам'ять мого батька. Тут скільки сил, нервів. Я пам'ятаю, як він казав, синок, собери своїх друзів, колег. Ну, я тоді ще хлопчиком бігав. Малим, да? Да, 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 да. І каже, давай посадим. Він закупив сосом одного річок. Каже, це вам буде пам'ять. Коли ти виростеш, коли у тебе будуть діти, будеш виходити, і так само і твої друзі будуть приходити і казати, ось бачиш, яка сосна, це я сажав. Це називається «Людина вболівала за рідну землю». Да. Розумів. Тоді останнє. Твоє побажання жителям майбутньої Завицької ТГ? Ну, саме основне, оскільки у нас зараз така ситуація в усій країні, проблема з здоров'ям, як нам розказують. Да, да. Саме основне – це здоров'я всім і сім'ям. Буде здоров'я, буде посмішки вдома, да? Дитячий крик. Щиро вдячний за розмову і хочу побажати тобі успіху. Дякую, Михайло.